Дніпродзержинськ – непримітний будинок на два хазяїни. У пофарбованій частині будинку живе Дмитро Ярош з дружиною та трьома дітьми. Молодший Діма ще занадто малий, щоб розповідати про своє життя. А ось доньки Настя та Іра Ярош досі нічого не довіряли пресі. Це їхнє перше інтерв'ю. Життя кардинально, якщо чесно, змінилося. Кардинально їхнє життя змінилося рік тому, коли батько став саме тим Ярошем, яким у Росії дітей лякають. Ефрейтор Ярош, как и Гитлер, он успел послужить в армии. И с тех пор дізналися про себе багато нового. Мы читаем в интернете, что мы зараз живем в Лондоне, ездим на Бентли. А еще про килограммы золота, что нібито зберігається вдома у Яроша. Іра, у тебя дома на квартире есть золотые слитки? Я стою. Ви думаєте, я би отак витягалася? Ви думаєте, я б тут взагалі стояла, якби в мене золоті злитки були? Насправді живуть вони у тому самому будинку. Та в Роман, там в Дніпродзержинському Романкові живемо. Ось, то всі разом там. Одного разу сім'ї Яроша довелося втекти, коли їм погрожували розправою. Ми сидимо, переховуємося. Ховалися в Івано-Франківську. Там живе Василь Абрамів. Він – чоловік старшої доньки Яроша і командир місцевого правого сектору. Кожен боєць розуміє, що сім'я не буде залишена без уваги. При цьому обидві доньки – самі активістки правого сектору. Але Ярошові батькові це не дуже подобається. Знаєте, я не прихильник гендерної рівності. І вважаю, що жінки мають займатися все ж таки домом, дітьми і всяким виховувати майбутнє наші покоління. І цей от радянський метод, коли жінки кладуть шпали трамвайні, так, в цих червоних кутках, це нічого доброго не приносить для нації як такової. Про радянський метод Ярош усе особисто знає, адже й сам родом із СРСР. Дніпродзержинськ. Кінохроніка початку 70-х. 11 апреля 1970 року. Бадьорий голос диктора із глибини історії доповідає про чергові успіхи міста-переможця соціалістичної праці. Труженики Дніпродзержинська видали валової продукції більше, ніж на 500 тисяч рублів. І треба ж такому трапитися, щоб саме тут. Революція відкрила епоху свободного труда. А не на якійсь там Западенщині на початку 70-х народився той саме Ярош. Ну, очі розумні залишились. Лідія Григорівна – класний керівник Дмитра Яроша. Діма в мене вчився з 5 класу по 10. Добре пам'ятає його батьків. Мати працювала у сфері побуту, батько на заводі. Класична радянська родина, та й син зовсім не дисидент. Ну, він міг організувати тематичні комсомольські збори проводить. Класні години. Так, вам не почулося. Юнак Дмитро Ярош, майбутній лідер правого сектору, був одним з комсомольських ватажків. А ще він займався дзюдо, майже як Путін. Він займався дзюдо, самбо, з вечорів проводив дівчат. Дівчата знали, що зимою йти не страшно. Але почався період Горбачовської перебудови. Головне завоювання, перестройки, демократія і власність. І Діма Ярош зрозумів, він не радянський, а український. Захоплювався і історією України, українською мовою, літературою, патріот. Вийшов на площу Жовтневої революції тоді, там відбувається теж несанкціонований мітинг. Там я побачив перший раз синій жовтий прапор, власне, на цьому мітингу в Києві. Ну, ОМОН там почав розганяти. А незабаром Ярош зустрів ось цього чоловіка. Василь Іванишин, доцент Дрогобицького державного університету. У 93-му році Іванишин заснував всеукраїнську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. Ярош швидко стає одним з найближчих його сподвижників. Практично протягом вже багатьох років «Тризуб» займається тим, що школить молодь. Напевно, це перший виступ у житті Яроша, який записали на плівку. Готує її до виконання різних завдань. В першу чергу це захист батьківщини.
Це дійсно рідкісний запис. З тих ранніх часів майбутнього правого сектору залишилися хіба що фотографії. З іншого боку, нічим особливо примітним тризубівці тоді не займалися. Раз на рік збиралися на так звані вишколи, виїздили у ліси, там тренувалися, слухали виступи лідерів. І так 15 років поспіль. Андрій Стампіцький – один з найближчих соратників і друзів Яроша за усі ці роки. Зараз не був за кермом, зараз би навалився кого-небудь коньяка. Ох, я вам не розказував. На запитання, чим займався правий сектор, коли ще не був правим сектором, відповідає – по горах лазили. Ну так, хлопці бігали тоді по Карпатських горах, по Кримських. А ще іноді грали у козаків-розбійників. У 95-му році ми вирішили показати недієздатність керівництва Збройними силами. Аби довести недієздатність української армії, Стампіцький організував захоплення військового аеродрому у Харківській області. Ну, захопили охорону, караул. От він кримінував нам і бандитизм, і розбійний напад, і незаконне володіння зброєю. Потім бандитизм на суді, відповідно, зняли, тому що були бандою. 6 років якби не міг бігати ні по горах, ні кримських, ні карпатських. А отець Петро Пустельник, він же капелан Тризуба, а тепер і правого сектору, пригадує іншу акцію майбутнього батальйону Яроша. Ну, знаменита провокація 2002 року. З нагоди приїзду якогось видатного, чільного представника росіянії у Севастополь. Видатним представником Росії, якого згадує капелан, був Юрій Лужков. Привіт, дорогі севастопольці! На той час мер Москви. Із нас бійців на той час Тризуба зробили рейд по Криму, створивши враження у Альфи Кримської, що це є спроба замаху на якогось чільного діяча росіянії. І розлівшися на пляжі Алуштинському, ми здалися дуже просто, вставили батарейку, сім-картку, вімкнули телефон і зразу приїхала Альфа нас арештовувати. Імітація захоплення об'єктів, біганина по горах, дрібні провокації – ось чим займався майбутній правий сектор до відомих подій на Майдані. Так, ми провокатори. І ми цього не соромимося, більш того, ми цим пишаємося. Провокація, репресія, революція. Якщо ми назвалися революціонерами, ми не можемо бути не провокаторами. І, звичайно, я благословляв це все. Благословив капелан і ось це. Активісти майбутнього правого сектору ріжуть голову. І не кому-небудь, а самому Сталіну, точніше, пам'ятнику вождю. У 2010 році це була всім відома історія з відрізанням голови Сталіну у Запоріжжі. Цікава деталь: на акції з відпилюванням голови Сталіну Ярош познайомився зі своїм майбутнім зятем. Надивився якимось досидів у Запорізькому, все витримав, все пройшов. Нам вдалося тоді їх повитягувати. А ось і він, Василь Абрамів. А це Ольга, дружина Дмитра Яроша. Здається, вона єдина у їхній родині, хто не має стосунків до правого сектору. Усе своє життя займається домогосподарством. Ні, мама навпаки нікого не працювала, бо тато сказав, що я буду отримувати сім'ю. Тато постановив, жінка працювати не має. Так. Але й сам Яраш усе своє життя майже не працював. Понад 20 років займався лише громадською діяльністю у Тризубі. Яраш стверджує, що його дружина насварила. Діма, де гроші? Ні, ніколи. У мене дружина молодець, завжди підтримувала. Адже він дружині чесно сказав, спочатку боротьба за Україну, а потім вже вона. У мене все ж таки є певна градація. І Україна для мене все ж таки на першому місці, а потім вже. Як Яраш усі ці роки годував родину, і досі таємниця. Адже єдиний прибуток, що мала організація Тризуб до часів Майдану, це дрібні послуги із охорони різних структур. Тіло виживали. Була можливість, охороняли якісь об'єкти. В Тризубі якийсь певний зарплатний фонд зорганізовували там для 5-6 чоловік, ну, щоб можна було, бо це українська організація проведення вишколів, там всякі такі речі. Ну, але це гроші справді смішні. Ну, якщо там в 95-му році там $20, наприклад, так зарплата, то там ще там за декілька років $100. Так, нині усе важко повірити, але майбутній правий сектор заробляв на життя охороною, за яку платили копійки. Ми десь себе проявили, Дрогобицький нафтопереробний, бо там сотня була, бах, запросили на охорону. Чернівецький майзавод, пам'ятаю, там охороняли, поля хлопці охороняли. Ну, в кожній області по-різному могли. У майбутнього правого сектору, схоже, таки були й інші джерела доходів. І, звісно ж, впливові покровителі.